Повернути в Івано-Франківськ великий професійний футбол. Таку мету перед собою ставлять підписанти протоколу про наміри, кандидат на посаду міського голови Івано-Франківська Ігор Насалик та голова обласної федерації футболу Тарас Клим. Основна тема – це відродження професійного клубу. Ми поговорили про це і є надія, що наступне літо на нашому великому стадіоні буде вже грати професійна команда. Однак відродження професійної гри – це тільки один із пунктів протоколу. У ньому також йдеться про розвиток масового дитячо-юнацького футболу шляхом побудови на запасних полях міського центрального стадіону «Рух» стадіону з футбольним полем зі штучним покриттям та відкриття дитячої футбольної академії. 21-го числа, буквально через кілька днів, приїжджає голова Федерації футболу. Саме спілкування з ним дало можливості до реалізації футбольної академії, яка буде розміщуватись в місті Івано-Франківську, але буде забезпечувати три області – це Закарпатську область, Чернівецьку і Івано-Франківську. І хоча основна мета підписаного протоколу – повернути професійний футбол на Прикарпаття – і вже навіть визначена назва нового спортивного клубу з обласного центру, який це втілюватиме в життя – Івано-Франківськ. На цьому Ігор Насалик обіцяє не зупинятися. І окрім футболу, в разі, як його оберуть міським головою, сприятиме розвитку на теренах міста й інших видів спорту.